Життя як у склепі. До нас звернулися жителі будинку 54 на вулиці Нижньосоровецькій. Людям уже тиждень допікає уїдливий сморід у під'їзді. Кажуть, іде він із квартири одинокої пенсіонерки, яку давно не бачили і не чули. Сусіди запідозрили неладне, викликали міліцію. Чим закінчилася історія? Ніна Коломієць. Жителі цього будинку вже тиждень не можуть спокійно вийти із квартири. У під'їзді стоїть уїдливий сморід. Іду прямо плохо, і голова заболіла. І нікому не треба. То в квартирі не такий запах. Ну, в коридор вийшла, зразу аж у голову ударила. Плохо. Нарікали і на витоки газу, і на зіпсовані продукти. Втім, забили на сполох, коли не змогли достукатись до старенької сусідки на четвертому поверсі. Вчора вже з п'ятого етажа їздили в міліцію. Вони сказали, ждемо постановлення суду. Представляєте, щоб скрити квартиру. Зайдіть, понюхайте. От тут стоїш і трупний те саме, а люди нюхають той самий. Родичів бабусі не знайшли, тому довелося чекати дозволу суду на обшук помешкання. Як потрапити до квартири, сусіди міскували уже з міліціонерами та рятувальниками. Балкон приоткритий, бачите? Четвертий. Заходити усе ж вирішили через двері. Кілька потужних ударів і підозри сусідів підтвердилися. Виявили труп пенсіонерки 40-го року народження. При зовнішньому огляді трупу слідів насильницької смерті не виявлено. Труп направлено до моргу для встановлення причини смерті. Подібні історії – не рідкість, тож правоохоронці просять не бути байдужими до своїх сусідів і бити на сполох, якщо запідозрити неладне. Ніна Коломієць, Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко, Антон Загайко. На часі новини.